свободы для нашей земли с украинскими людьми. И хочу еще зараз выйти побачити. Що залишили окупанти по собі. Прошу вибачення. Відео жорстке, але це реально. Прошу. Ми вирішили для солідарну опору українян. Нам десь хочуть наші зустрічі на перебуваючих українців. Веніть на той зараз, що на același timp ne-a sprijinit și pe ceilalți cetățeni străini plecați din Ucraina spre casele lor. Solidaritatea noastră față de cei peste 650.000 de vecini și prieteni veniți în România s-a manifestat